Так, шановні, у нас зараз до нас долучається на зв'язок гість Олег Назар, імунолог. Можемо вже почути. Пане Олеже, доброго пане ранку. Олеже, доброго ранку. Дякуємо, що ви до нас приєдналися. Так, пане Олеже, давайте почнемо з того, що в Україні 15 лютого обіцяли розпочати вакцинацію. Не розпочали. Давайте, може, спробуємо спрогнозувати, що буде далі і чи взагалі відбудеться ця вакцинація в Україні. Угу. Ну як, має відбутися питання в тому вакцину. Поймайте, подає, що? Що ми можемо створити як держава, як держслужба? Створити умови, створені бригади ці виїзні з вакцинації. І все, питання тільки в наявності вакцини. Дайте її в руку і будемо колоти. Така справа. Тобто, дивіться, у нас є власне ці накази по проведенню щеплення. Тобто, що нам там хтось каже, то інше питання. Є закони, є, як то кажуть, регламентуючі документи. Чітко, маєш щепитися, бажаєш щепитися, ідеш до лікаря, куди? Є так званий кабінет інфекційного захисту або маніпуляційний кабінет, кабінет щеплення. Є лікар, який має оглянути людину перед щепленням. Ти в кіно показують, сраку виставив на заправки, які укололи. А потім, бачите, скільки ускладнень маємо. Людина прийшла, каже, я хочу щепитися. Лікар подивився, тиск виміряв температуру, каже, дозволяю, вкололи тут же. Або каже, не дозволяю, бо у вас є певні протипоказання. Так от, бригади є, місця, кабінети вакцинації є. Питання вакцина, вона має бути централізована, розподілена згідно заявок і вперед. От. Так що от таке питання. Тобто, якщо це наше виробництво, то ми, а якщо ми чекаємо, завезуть, не завезуть, тут же від нас мало що залежить. Пане Юрію, то ви все ж таки радите, так? От починається запис на вакцинацію з 1 березня. До речі, у МОЗі сказали, що вакцинуватися будуть безкоштовно. Ви радите українцям вже йти і з березня одразу записуватись на цю вакцинацію? Ну, дивіться, питання яке. Значить, знову, хто підлягає вакцинації в першу чергу? Давайте так. Тобто не будемо ізобретати велосипед, піднімаємо папери і наказ. Можемо порівняти ситуацію з ковідом, ситуацію з грипою. Є певний декретований контингент, який підлягає щепленню в першу чергу. Це особи, які контактують з людьми. Швидка допомога, приймальне відділення, сімейні лікарі, інфекційні лікарні, тобто де спостерігається, як то кажуть, потоки людей, де міграція людей йде. А далі там вже військові, прокуратура, силові структури. Людина, якщо бажає, якщо відноситься до тої декретованої контингенту, має дійсно записатися в чергу і чекати, коли буде вакцина. Як все життя проводили вакцинацію? Викликали ті повідомлення, приходили і проводили щеплення. І знов-таки після огляду лікаря. Так оце я прийшов, коліть мені швидше, колім. Пане Олеже, а дивіться, у нас анонсують вакцинацію, да ще й безкоштовну, з березня. Ми взагалі до неї готові? Ну, Україна готова до вакцинації? Ми, як ні, взагалі, що стосується матеріально-технічного забезпечення, ми готові. Є бригади, є лікарі, є кабінети, є умови зберігання вакцин. Питання два. Перше, наявність вакцини, її мають завести, от, покласти в цю цей холодильник. І друге, це наш менталітет. Чи дійсно готові ми морально піти і провакцинуватися? Дійсно, питання яке? Якщо вакцина закуплена за бюджетний кошт, за державний кошт, вона є безкоштовна. Аналог оці щеплення дитячого віку. Працездатні люди, які не підпадають під той контингент, а бажають провакцинуватися, вони все життя за вакцину сплачували гроші. Нічого тут нового немає. Тобто вакцина, це перша партія, яка має поступити, це йде виключно для декретованого контингенту. Угу. Для лікарів, для медичних працівників, хто стикається з цими пацієнтами. Ну і для військових, бо це скупчення людей, там один-два захворіли і пішли всі інші. Чи може бути таке, що на роботі так будуть вимагати довідку про те, що людина вакцинувалася від ковіду? Ну, якби це за бажанням керівника, але питання в тому, що довідку мають вимагати тільки з того контингенту, який згідно наказу чи розпорядження підлягає щепленню. Якщо я пересічний громадянин і не вхожу я в ту групу, де мене мають щепити, де я щеплюся? Ніде. Ну, сказав би я, не для ефіру. Тобто довідки і немає. То це розговори про ці ковідні паспорта, ще ж було на початку ж минулого року, на початку епідемії, що воно затихло.
Бо там вимагали або перехворів, або маєш антитіла, і це все затихло. Якщо я лікар, то я можу щепитися в лікарні. Якщо я пересічний громадянин, який працює не пов'язаний з медициною, де я візьму вакцину? Коли вона буде в вільному продажі або буде в кабінетах для всіх бажаючих, тоді качайте права, тоді вимагайте довідку. Пане Олег, дивіться, ми зараз будемо, в принципі, вакцинуватися від основного штаму коронавірусу, так? А що буде далі? Чи будуть нові штами? Ви, як вірусолог, можете спрогнозувати хоча б якось? Потенційно будуть, питання яке. Вірус, коли вперше з'являється, він, да, значить, він десь рік-два, він йде як той головний. Далі йде певні мутації, формуються нові штами. Це свідчить про те, що, як би кажуть, ця хвиля епідемії може згасати. Дійсно, чому? Якщо людина, якщо носій віруса вмирає, то і вірусу не перелюб. Тобто треба, він має мутувати так, щоб особа чи то тварина, яка його носить, залишалася жива. Тому підуть мутації, все, і той же вірус Епштейна-Барра, той мононуклеоз раніше був смертельним захворюванням, але ж мутував вірус. Тобто дійсно воно так і буде. Це постійно йде, і так само згадуємо грип, да, оцей свинячий, поросячий. Спочатку важкі випадки, рік-два заспокоїлись. Люди перехворіють, хто щепиться, там при вагітності в пологах передаються антитіла вже. Тобто постійно йде імунізація. Я думаю, що за пару років це щухне все. Дивіться, я просто чого питав, тому що в мене є така маленька зовсім думка з приводу нової корупційної схеми. Так, дивіться, перша вакцинація, друга вакцинація, третя і поїхали. Тобто одним вакцина і не факт, що вона буде допомагати, а іншим мільйони. Ну, це зветься красиво медичний бізнес. Ну, так воно скрізь є. Там, де щось закуповується за гроші, то якісь певні корупційні схеми можуть бути. Питання не в тому. Знаєте, як то кажуть, та метеорити це не страшно, від спасі об этом у динозавра. Той, хто вмер від ковіду, йому вже всі ці корупції до цього самого. Ті, хто питання не в тому. Перше зараз стоїть, що і як людей захистити від ковіду. Да, хтось має заробляти гроші, але ж є у нас силові структури, є прокуратура, хай контролюють це все. Вирішали, що у нас прозоро все, давайте дивіться, що я. І з точки зору медицини ми маємо прищепити людей, ми маємо створити колективний імунітет. І якщо людей не інтересують, якими способами це буде зроблено. Хочеш жити, маєш щепитися. Така ситуація. Пане Олеже, якщо... Є для цього відповідні структури, хай вриються. Якщо говорити про щеплення для дітей, зараз ще випробовують це, чи можна, чи не можна. На вашу особисту думку, чи буде шкідливим щеплення від ковіду для дітей, вважаючи на те, що дітки взагалі хворіли так в легкій формі або взагалі дуже рідко на ковід? Чи потрібно їм дійсно щепитися? Ну, потрібно. Питання в тому, що дійсно вірус мутує, що він викликає спалах такої підвищеної активності імунної системи, можуть бути проблеми. От. Але ж тут знов таки, як то кажуть, які питання виникають, вакцина з'явилася нещодавно, тобто скільки, ну там півроку, рік. Ми просто не знаємо ні побічної дії, ми не знаємо, як воно, кому там вакцинувати і все інше. Не тому, що щось приховують, тому що нема часу це було випробовувати. Це, як то кажуть, створено на потребу дня, значить так воно їм буде. Тому там інше правило. Якщо у дитини є алергічні якісь реакції чи захворювання, значить вони щепляться під прикриттям антигістамінних препаратів. Якщо є якісь проблеми з нервовою системою, після дозволу невролога, захистом певних неврологічних препаратів. Тому я кажу, що перед щепленням людина має звернутися до лікаря, і тільки після довідки і заключення лікаря, що людина не має протипоказань, день в день має щепитись. Підніміть накази по вакцинації, воно це все прописано. Таке відчуття, що люди вони з місяця впали і не пам'ятають, що було вчора, позавчора. Пане Олеже, а ви особисто плануєте вакцинуватися? А як же? Я ж з людьми працюю. Потрібно. Да, я думаю, може дійсно під захистом протиалергічних препаратів, бо питання таке. От. Але вакцинувати, знов-таки, враховуючи те, що ми маємо постійний контакт з людьми, чим проявляється ковід? У нього ж немає такої специфічної ознаки. Це вже коли там вже там, нюх пробігають, потеряв. А спершу це звичайні респіраторні прояви, як ГРВІ.
Тому всі, хто знов таки піднімаємо наказ по вакцинації по грипу, контагіозна інфекція. Хто знаходиться в колективі, це що, дитячі дома, дома оці для осіб похилого віку, це силові структури і медицина, знов яка медицина, швидка, приймальна і інфекційні лікарні. Також сімейні лікарі, де постійно йдуть контакт з людьми, мають бути щепитися проти певних інфекцій. Наказ у нас є, його тільки треба прочитати, і інші інфекції замінити словом ковід, і правила вакцинації, і контингенти, і протипоказання, все воно є. Чого велосипеди забрати? Добре, пане Олеж, а скажіть, ви будете вакциною користуватися безкоштовно, чи будете її купляти? Я хочу зараз зрозуміти, до чого у мене буде більше довіри, чи до безкоштовної державної вакцини, чи все ж таки краще купити? Це самий дорогий подарок для жінки, це той, за який вона заплатила собственні гроші. Тобто різниця, вакцина закуповується централізовано. І вона куплена за... І тобто, яка вакцина, яку закупили, ми її можемо пустити в вільний продаж, а можемо щепити цих бюджетних працівників. Тобто я ж не вийду за кордон і не куплю вакцину, яку я захочу. Те, що буде у нас в наших аптеках. Ну, от і все. Там же інше питання. Якщо вакцина закуплена за бюджетні кошти, вона розподіляється серед цих бюджетних установ. Якщо вакцину закупив якийсь фонд благодійний, чи нам що і як, то вже там же може йти за комерційних засадах. Та я думаю, що в наших... лікарні усі, знаєте, там некомерційні установи, там теж буде комерційна схема. Це я вам можу сказати однозначно, бо я у лікарню ходив державну. Ну, значить, там є таке поняття, як нецільове використання бюджетних коштів. Це за бюджет закуплено під конкретну кількість людей. Ви не розумієте основу вакцинації. Для того, щоб лікарня отримала певну кількість вакцин, для кого має бути список, де чітко пофамільно, хто підлягає вакцинації, скільки осіб. І на рахунок за кількістю цих людей виділяється вакцина. І маємо отримати довідку, що і ця людина щепилася. Ну, це так. Так що такого, як то кажуть, масової продажі не буде, ні надії. І ще, пане Олеже, нас турбує таке питання. От зараз всі лякають тим, що утворюються нові віруси, так, від яких, можливо, не буде вакцини. На вашу думку, наскільки нам загрожують нові якісь штами вірусів? Ну, оцього коронавірусу постійно загрожують, раз на 2-3 роки йде мутація будь-якого віруса. Питання тільки в тому, що, як сказати, імунна система запізнюється з реакцією. Тут знов-таки, яка вакцина і безпечна. Самі безпечні вакцини – це ті, які містять певні антигенні компоненти. От, вони викликають синтез цих захисних антитіл. Якщо вакцина містить якийсь цілий вірус, вона більш ефективна, але вона не дуже то і безпечна. Але от ця вакцина, яка містить живий або той послаблений вірус, вона буде ефективна при будь-якому штамі. Але ж це питання вже, як то кажуть, вона не всім показана. Пане Олеже, можете порекомендувати щось нам та нашим глядачам, як уберегти себе від зараження новим штамом та як, в принципі, зміцнити імунітет і боротися з ковідом? Щоб взагалі нічого не чіплялося поганого. Щоб взагалі нічого, так, як говориться, ти головки чесника, як вам говорять, не то, що больной, і здоровий не підійде, так, на розстоянні. Це так. Ну, а взагалі, такі поради загальні зміцнення імунітету, так? Дивіться, проблема яка. Дійсно, ми ж ще, як кажуть, ще 5 копійок ставлю, да? Ми ж забуваємо про той контингент людей, яким щеплення заборонені, чи протипоказані, згідно медичних протипоказань. Якщо в людини був шок чи якась важка алергічна реакція, і він на 200% підлягає вакцинації, але ж в нього протипоказання. І для цих людей дійсно є тільки так звана неспецифічна профілактика, стимуляція імунітету в певних, як кажуть, межах. Що стосується дійсно цих народних засобів, то що всі речовини з подразнюючою дією, тобто всі ці прянощі, спеції, вони так само володіють невеликою імуностимулюючою дією. Питання тільки в кількості. Другий момент, що таке імунітет? Інтерферони, імуноглобуліни, це білок, тобто достатна кількість білку і вітаміни обов'язково. Вони підвищують специфічність імунної реакції. Ну так, тобто, ну єдине тільки не пачками ці вітаміни їсти, одна таблетка на добу після їжі. Оце буде дозовано. Так, не захоплюватися. Бачите, все повинно бути в міру. Ну так, це міра, це дар Богу.
Так, пане Олеже, ми вам дуже вдячні за те, що приєдналися до нашого ефіру. І нагадаю глядачам, у нас був Олег Назар, імунолог. В ефірі поговорили про вакцинацію. У четвер «Політика без правил» на каналі «Правда тут» будуть більш докладно говорити про вакцинацію. У народі кажуть, що перегляд на нашій YouTube-сторінці найкращих та найяскравіших моментів наших ефірів покращує імунітет. Шановні, підписуйтесь. Бажаєте бути у брендах, у трендах і в гарному настрої? Тисніть дзвіночок і будете завжди з нами. We'll be right back.